witam Państwu. Dzisiaj chcę Wam przedstawić kolejny odcinek z techniką strzyżenia włosów krótkich. Moja piękna modelka Karolina już ma włosy pofarbowane i my teraz umyte, tak? I my teraz już zaczniemy robić podział dla tego strzyżenia. Jak zazwyczaj zaczynam od separacji linii kapelusza. To będzie strzyżenie takie półdługie. My zostawimy dość objętościowo taki fajny czubek, tylko chciałabym więcej skrócić włosy na dole, ponieważ dość szybko odrastają i potem fryzura nie wygląda akuratnie. Zastosuję kąt 45 na tylnej stronie, na bocznych zostawimy strzyżenie pod kątem 90 stopni. Oprócz tego jeszcze będę stosowała ukośne przydziałki. Nam to pozwoli odzyskać takie ładne przejście włosów pomiędzy sobą bez schodów i takich grubych linii. Włosy w górnej części my obetniemy pod kątem 90 stopni też. I czubek na pewno będzie pod kątem 45, ponieważ ja chciałabym zostawić czubek dość takim ładnym, objętościowo większym trochę. Dla wygody strzyżenia wzięłam krótki grzebień. Kiedy pracujemy z włosami krótkimi, lepiej stosować grzebień krótki. Jeśli linia zrobiona według anatomii głowy, linia kapelusza, ta część włosów niekoniecznie potrzebuje spinanie spinką. Właśnie kiedy my robimy bardzo dużo tych spinek do głowy, czy czepiamy, to wtedy jest nam po prostu taka duża ilość spinek przeszkadza. Zastosowanie w trakcie strzyżenia przydziałków ukośnych i strzyżenie pod ukosem, na przykład do twarzy lub odwrotnie od twarzy, pozwala nam faktycznie uzyskać bardzo ładne przejście włosów, bardzo ładną powierzchnię tego strzyżenia. Włosy ścinanym sposobem pod ukoś, na ukoś. Potem bardzo miękko odrastają i klientka może zapomnieć o wizycie u fryzjera na 2 miesiące, nawet przy krótkich włosach. Oprócz tego ukośne przydziałki nam pozwalają w dość prosty sposób kontrolować kąt, który my robimy w trakcie strzyżenia. Zaczynam jak zawsze od środka. Z początku będę ścinała w lewą stronę, ponieważ jestem osobą praworęczną i mi będzie wygodniej zachowywać ten kąt, dopóki moja ręka nie przyzwyczaja się do tej długości, którą teraz będę robiła. Wybieram pierwsze pasmo pamięci, już od samego początku jest pod ukosem zrobione. Pod ukosem do twarzy będziemy pracować. Zaczynam od razu od linii kapelusza i postaram się te przydziałki przedłużać do samego konturu z tyłu. Z początku tworzę kąt, potem mogę zachować tą długość, którą planuję zostawić. Czyli odjeżdżam palcami na tą długość, którą potrzebuję. Robię cięcie i potem przedłużam przydziałek w dół. Robię strzyżenie pod kątem 45 stopni, a kiedy przechodzę na strzyżenie włosów w dolnej części, ten kąt już automatycznie u mnie transformuje się w kąt 90. Czyli dla mnie jest istotnym zachować długość włosów na linii kapelusza, a potem powoli schodzę w dół. Ok, pierwsze pasmo pamięci już jest u mnie gotowe. Kontynuuję strzyżenie w taki sam sposób. Też na ukos, tylko teraz wybieram pasmo troszeczkę węższe, ponieważ potrzebuję zabrać z poprzedniego pasmo jakby włosy dla kontroli, dla pamięci. Kontynuuję według pasma pamięci. Mogę odchylić głowę klientki dla wygody swojej, żeby cały czas trzymać plecy proste. To jest bardzo istotne. Nie my pod klientkę tam staramy się dostosować, a nam łatwiej w bardzo delikatny sposób odchylić głowę klientki, niż samemu wykrzywiać mocno plecy.
Подобний спосіб стриження дозволяє нам потім не робити моцної персоналізації, поніж воси автоматичні в тракті стриження окочними приділками, юж набиваємо тих варств і градацій. Працює видрук кшталту голови. В цьому моїй праці, яке депресувам ще вдовж поверхні голови, мой конт, який я стосую, поволі трансформує ще до 90, поніж ми тут маємо дочинення з округлим голову, і конт 45 для нас в тим моменті відзискати є дуже важко, в тим моменті, якщо в скроні, так? На тим етапі, якщо ми континуємо наше стриження під контом 45 ступні, поволі-поволі, з рахунок того, дзінки тому, що голова є в тим моменті вже більш пласка, тен конт, якщо я не буду спеціально обніжати пальці, зостане зроблений під 90. Якщо зараз підкренеться фотель, клієнтка Бенджі почула на вас барджі фас, но просто, то втиди ви тен конт можете теж обсервувати. Я спеціальні пальці, позиції пальців не обніжам. Кидаю ж їсти на самих скронях, старам ще очесати воси трохи до тилу, до попереднього пасма для заховання генстощі восів на скронях, на контурах. Ну і, очевидно, для видовження восів коло уші. Окей, зараз попрацюємо над тим, щоб відкрити ушко, відсунити. Ліва сторона вже є готова. Зараз переходимо до стриження волосів з правої сторони. Континуємо стриження. Теж стараємося заховати окочні приділки. Окочні приділки. Так само, як присуваємо ренки на около голови. Я теж мам присувачі на около клієнтки. Втеди стриження з двох сторон бенді симетрично. Стати в одне місце нам не дозволяє округлий кшталт голови для одзискання округлого кшталту фризури. Пільную позиції пальцю. Мої пальці мушуть бути безпосередньо над тим пасмом, який є зараз щіном. Не змінюємо керунку того пасма, не отягуємо його в якомусь там сторону. Ані до тилу, ані до пшоду. Так само, як і з лівої сторони, зараз поволі тен конт, який я творжу вам з тилу під 45, трансформую ще під конт 90. Сам от себе. Дуже істотним є в тракті стриження ніде не дотинати восів, які вже зостали обтянуті в чешні. То є дуже частий бунт дуже легкі фрезерів. Якщо я маю чесане пасмо восів і відзе попереднє пасмо пам'яті, не обтінам разом з ним. Я мушу зробити колейне пасмо так само рівно і на тій самій довгощі, як і було моє попереднє пасмо зроблене. Не дотінам, не скрацам попереднього пасмо. В таким випадку втеди бенді угольні фрезура цяла скручена. І втеди ми бендімо поправити і старати одзискати симетрію. Щоб того не було, щоб не поправити, щоб уладити своє життя, стараємося ще пасмо восів попередні не дочинати.
Я би хотіла б заховати легкий дисконекшн, чи я би не хотіла б улучшити двугощі горні чинщі чубка і тильні чинщі. Для того я спочатку висушу, побачу, як виглядає ситуація. Хочу вам акурат показати, як виглядає воси по тінчу у кочнем. І потім прийдемо до зшиження в гурне чинщі восів. Стараємося ще сушити без відбиття восів від насади. В спосіб натуральний. Не горячим повітрям. І дмухаємо безпосередньо на скори голови. Юж в попередніх відео оповідала вам о тим, як по правні можна шибкий спосіб висушити воси сушарку. Окей, зараз попрацюємо над персоналізацією. Том лінії, яку зараз вживаємо для персоналізації, не може зепсути, тільки йому робить ліжейшим трохи. Очевидно, подобний спосіб персоналізації бенді можна виконати дегажувками теж, але єднак, де працюємо простими ножичками, класичними ножичками, мам венці контролю над ситуацією. Ліпі працювати вольній і свідомі, ніж стосувати ножинки, які не завжди ще надаю. Подобний спосіб зшиження дозволяє мені дуже легко відзискати текстури восів, у якими ходжу. На стрефах, де воси направді дуже сон круткі, ми можемо, очевидно, взяти і попрацювати дегажувками. Але пам'ятаємо, що ми мусимо зробити дуже теж делікатні, щоб не зепсути лінії, яким створили ми на мокро. Коли можу зрозуміти, що персоналізація вже є виконана, коли я розчесую, і гжебі не хачаще на кінцівках восів. В ніяких місцях є ще мушу допрацьовувати. Контур, очевидно, можна зробити дуже геометричні виражісти, але я би хотіла б по боках цей контур зробити виражістим, але безпосередньо сам тил ту залишити таким більш витінюваним. То дода огульні кобіцощі, тому дощ круткому зшиженню. Цей образик, який мені показала Кароліна з фризуром своїм, зшиження на тому образку, бо дощ геометричне з видовженим гурним чинщем. Що теж Кароліна має дощ, генсти в оси. Якщо б зробила б зшиження без наложення гурних варств, гурних восів на скороційне дольне, то втеді фрізура би виглядала дуже широко по боках. Я для того скрутила воси по боках зараз під кутом 90 ступні, щоб з бендом об'єнтощ можна було б якби, уникнути з бендне об'єнтощі. І зараз, коли вже дольна частина є готова, можу б перейти до зшиження гурної частини. Зшиження чубка зачина теж від середка і пільнує, на якому пойомі зараз по зшиженню бенди мала обтянути восю. Так як повідала, вос дольні частини не сам полончені двугощем з гурним частином. Зоставимо тому видуженом гживка, так? Окей. Вигодні бенді стінець спочатку том кручом чинщ, а потім юж видуженом гживка. Асиметрично. Постараємося заховати том двугощ мені вінцей до уст. Двугощ того пасма контролює позицію пальців. Зустаємо тільки гурна частина для заховання асиметрії і видовження восів по лівій стороні. Я зараз воси зчиню з відтягненням
до przydziałka. Po wysuszeniu jeszcze sprawdzę kontur grzywki. Strzyżenie jest gotowe. Po wysuszeniu poprawiam kontur. Proszę zwrócić Waszą uwagę. Karolina ma dość wyraziste wicherki na konturach wewnętrznych i dość gęsta i wydłużona grzywka pozwala te wicherki jednak uporządkować. Dzięki gęstości grzywki włosy na wicherkach nie podnoszą się. Niespodzianka, bez lustra, tak? Pracowa. Co to znaczy UDP? UDP? Umyła, zmoknęła i poszła. UDP. Dobrze. Strzyżenie jest już skończone. Nie potrzebuję jakiegoś zbędnego modelowania. Mam nadzieję, że przez półtora miesiące do następnej naszej wizyty, tak? Do następnego naszego strzyżenia Karolina nie będzie miała problemów z układaniem włosów. Dziękuję i do następnego.